Сьогодні до 8 вечора на Грушевського година тиші. Протестувальники і силовики на прохання Віталія Кличка оголосили тимчасове перемир'я. Рівно о 20-й лідер партії «Удар» пообіцяв прийти на Грушевського і звітувати про результати переговорів між опозицією і президентом. А просто зараз на Європейській площі знаходиться наш відважний Михайло Шаманов. Михайло, яка зараз ситуація у центрі міста? Чи триває перемир'я? Добрий вечір, дівчата. Вечір дійсно добрий, тому що сьогодні майже весь день на Грушевського тихо. Не вибухають гранати, не літають коктейлі Молотова. Сьогодні от о 20-й годині лідери опозиції пообіцяли вийти на Майдан Незалежності і сказати власне народу, з чим закінчилися перемовини між президентом і ними. Зараз всі чекають цієї заяви, причому всі сподіваються, що перемовини хоч до чогось вони вже домовилися, тому що всі хочуть миру насправді і на цьому боці барикад, і на тому боці барикад. Мітингувальники весь цей час мирний використали на свою користь. Вони збирали сніг, пакували його в величезні мішки, укріплювали барикади. І зараз вже насправді з'явилася ще одна барикада на Хрещатику та три лінії барикад на вулиці Грушевського. Вони робили його з підручних матеріалів, з лавок, з смітників, з дошок, з повалених бікбордів. На питання, власне, чому вони збирають сніг, вони просто посміхаючись відповідали, що ніхто сніг не збирає, тому їм доводиться, про що зараз пряма мова. Сніг збираємо, щоб слизько не було. Прибираємо вулиці. Так, це для барикад. Вони нібито ж зараз перемир'я. Добре, на всяк випадок. Міша, як налаштовані правоохоронці? Чи спілкуються вони з мітингарями? Так, мітингувальники приходять, там є така певна нейтральна смуга між лінією правоохоронцями і останньою барикадою. І зараз ця смуга нагадує кадри з фільму «Післязавтра», тому що каміння, згоріли автобуси, все вкрито величезним шаром криги. І от по цій кризі люди підходять до правоохоронців, а в перших рядах стоять, до речі, переважно полковники і підполковники, це вище офіцерське керівництво, доволі високі посади, скажімо так. І вони зараз підходять до правоохоронців, з ними спілкуються. Коли ми, до речі, підійшли як журналісти туди поспілкуватися з правоохоронцями, правоохоронці були налаштовані не дуже добре, тому що, на їх думку, чомусь провідні канали, зокрема і новий канал, розповідає інформацію викривлено. На наше запитання, що вони будуть робити далі, вони кажуть, що вони стоять, виконують наказ. Їх наказ – охороняти громадський порядок, безпеку і охороняти державні установи. Також вони розповіли, що от тільки за 21 січня було поранено приблизно 40 бійців «Беркуту» та внутрішніх військ. Мітингувальники закидували їх коктейлями «Молотова» та «Нова тактика». Мітингувальники стріляли в них з величезних таких рогаток болтами та гайками. І, власне, біля 40 бійців «Беркуту» та спецпідрозділу внутрішніх військ було поранено. От підполковник нам ці гайки і болти показав. На запитання, що вони будуть робити після 8-ї, якщо такі мирні перемовини нічим не закінчаться, полковник сказав, що вони будуть виконувати свій наказ, вони будуть захищати громадський порядок. Прошу зараз пряма мова. Наше действие охранять порядок и государственные здания, государственные объекты, я бы так правильно сказал. Поэтому, если они так говорят, то это будет на их совести и на совести тех, кто их так настраивает агрессивно. Дякую, Михайло, бережи себе. А ми тут в студії дуже чекаємо на результати перемовин між президентом та лідерами опозиції. Сподіваюсь, що ми їх зможемо і встигнемо дізнатися ще до завершення програми. І власне, усіх, розповісти про це глядачам.